Є таке, що сидиш в кабінеті, через 5 хвилин ти вже на якомусь рейдерському захопленні поля чи ще десь, або вже на якійсь крадіжці, розбою, різне буває. Владислав Зуценко опером працює далеко не перший рік. Каже, його професія найцікавіша серед усіх представлених у правоохоронній системі. Пошук злочинців – головне завдання оперу повноваженого. В кожному районі, в кожному місті є певне коло осіб, які ведуть аморальний спосіб життя, скоюють крадіжки, ведуть антигромадський спосіб життя. За такими особами потрібно слідкувати. Одних зловмисників правоохоронці і справді знають в обличчя, аби відшукати інших, слід правильно попрацювати з людьми. Істину зазвичай знаходять у діалозі. Оперативний працівник має красиво розмовляти і з цієї розмови витягнути інформацію, яка б допомогла в подальшому розкритті злочину. Окрім розмови, насправді у оперативників свої методи та способи розшуку злочинців. Утім, про них ані слова, адже це таємниця слідства. Осягнути її дано не кожному і не скрізь. Оперативних працівників спеціально готують у профільних вузах системи ОМВС. По всій країні таких багато. Владислав Зоценко закінчував Харківський університет. Там надзвичайно потужна база, створені всі умови для того, щоб звідти виходили професійні поліцейські. Навчають там і практичних навиків, і юридичні, тобто дуже потужна база. Правоохоронець зізнається, спеціальний режим навчання насправді не мед. Додає, головне – витримати перших 3 тижні. 21 день, як то кажуть, потрібно протриматися, прив'якнути, звикнути до режиму, тому що люди приходять після шкіл, деякі так, і це не прив'язано. Казармний режим, це до нього досить тяжко звикнути. Правоохоронець каже, в навчанні важко, легше в бою. Додає, робота оперативника вимагає сильного характеру, а ще бажання робити цей світ безпечнішим. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.